Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І цієї години зі мною в студії політичний аналітик Олександр Качетков. Вітаю вас. Добрий день. Та академік Академії економічних наук України Анатолій Пешко. Вітаю вас. Добрий день. Найближчим часом поговоримо про таке. Аграрії знову вийшли на акції протесту. Банки братимуть землю у заставу. На окупованій території хочуть підвищити пенсії. Представники Національного штабу захисту української землі відновили акції протесту. Вони зібралися під будівлею парламенту з вимогою не ухвалювати законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення. Учасники акції блокували кілька автомобільних доріг в центрі Києва. Верховна Рада і будівлі парламентських комітетів тепер під посиленою охороною Нацгвардії і поліції. Учасники акції планують виходити на вулиці щодня до 17 січня. Той самий час у фракції «Слуга народу» заявляють, що цього тижня законопроекту про ринок землі на порядку денному не буде. Але це може статися на наступному пленарному тижні. Про це з трибуни парламенту сказав нардеп від фракції ОПЗЖ Вадим Рабінович. Давайте його послухаємо. Дорогі друзі, хочу вас поздоровити. Залишилось зовсім небагато часу. І ми ось-ось зможемо поїхати до будь-якої країни світу. Тому що власної землі у нас не буде. Ми її продадим. Наступного тижня збираються продати землю України. Я розумію, що більшість тих, хто сьогодні при владі, є куди потім податися. Вони відпрацюють завдання Сороса та МВФ та й поїдуть туди, де їх гроші. А гроші їх не в Україні. І тут нема зради, нема ніякої брехні, що все пропало, не треба так говорити. Ті українці, які залишаться на проданій землі, можуть чудово працевлаштуватися рабами на плантаціях. Тому не треба брехати. І подивіться, незважаючи на протести більшості населення, незважаючи на те, що люди виходять на вулицю, закон про розпродаж української землі просувають як завгодно і незаконним способом. Я розумію, що дідушка, як там, дядюшка, дідушка Сорос потребував, але у нас є тільки одна земля. Всім, хто піднімає свій голос проти цього дьявольського плану, тих залякують. Отож, пане Анатолію, до вас перше запитання. Дійсно, дуже цікава ситуація, коли більшість громадян проти, це показує соціологічні дослідження, але ми все одно бачимо, що не дивлячись ні на що, Верховна Рада йде до прийняття у другому читанні так званого законопроекту про ринок землі. Як ви можете прокоментувати і це, і чи ці акції, які зараз відбуваються, вони реально можуть вплинути на цей процес, реально чи ні? Ну, ви знаєте, дійсно, ті процеси, які відбуваються сьогодні в нашому обществі, я маю в виду, які намагаються протолкнути власть нині, це, звісно, безпреділ. Причому це безпреділ, який, знаєте, переходить рамки навіть якихось, ну, скажем так, регламентных параметров Верховной Рады, это беспредел в целом в государстве, когда мы понимаем, что за парламентариями стоит президент ныне действующий, да, и это его воля, прежде всего, да, не только воля, там, как говорит Рабинович, Сороса, там, или еще чего-либо, да, из правящей элиты мировой денежной, да. Хотя мы понимаем, что они, конечно, заказывают такую повестку дня, однако исполняет это наш президент, и исполняет он это явно не в интересах украинского народа. Поэтому такие вещи, когда это действительно пытается через колено переломать весь украинский народ, они никогда бесследно не проходят. Я сегодня говорил, что, на мой взгляд, такие попытки власти, они уже спровоцировали крайне негативную реакцию народа. Да? Я привел пример, что я вчера был, поздравлял детей с праздниками, вот нынешним Старым Новым Годом и
значит, был в сельских школах, детских садиках. И так получилось, что я встречался с людьми, отдельными группами людей. И, вы знаете, 4 часа они меня не отпускали. Они все одинаково озабочены этой проблемой. Никто не хочет продавать землю. Но они видят, и они это ощущают, что их умышленно к этому пытаются подтолкнуть. И действительно это имеет место. И именно этот умысел. Потому что, смотрите, умышленно делается так, что валятся сельские хозяйства. Да? То есть единственная отрасль сегодня в Украине, которая дает 40 миллиардов долларов в год дохода от экспорта своей продукции, это единственная отрасль, которая еще осталась и которая реально еще работает, как бы, да. Но это, знаете, это маховик, который очень трудно остановить. Но я вам скажу, что к концу этого года они его остановят. И сельское хозяйство, при таком отношении, как сейчас со стороны правительства и президента, оно тоже уйдет в пике, так же, как и горно-металлургическая отрасль Украины. И, собственно, вся промышленность украинская. То есть идет полное разрушение экономики, деиндустриализация. И все это делается с целью захвата не только наших природных ископаемых, но и прежде всего земли. И в этом контексте, конечно, мы понимаем, что акции протеста людей – это действительно единственное, что у них осталось. Я думаю, что, конечно, это не очень сильно их остановит. Они попытаются все равно протолкнуть этот закон. То есть они будут выискивать момент, когда вот как бы шум вокруг этого закона поуляжется немножко, и в этот момент постараться протолкнуть этот закон. Но я предупреждаю и президента, и правительство, и Верховный Совет, что это может для них обернуться трагедией, и в целом для страны трагедией. Почему? Потому что народ все равно не простит факта продажи украинской земли. По сути дела, даже не продажи, а, скажем, кражи украинской земли. Мы прекрасно это понимаем, что происходит. Да. И поэтому, не случайно, ведь аграрии и люди, которые им симпатизируют в обществе, они заявили о том, что они будут просто-таки дежурить до 17 января, и будут контролировать и дальше, и будут контролировать, мониторить значит, информационное пространство. И как только власть попытается опять вернуться к этому закону, они будут начинать массовое выступление. И поверьте, что это действительно так. И на селе люди точно так же возмущены, как и вот сегодня мы видели акции протеста в городе Киеве и во многих регионах. И поверьте, в селе люди уже точно так же негативно относятся не только к этому закону, но это вызвало у них такое отторжение, раздражение по отношению и к самому Зеленскому. Они сейчас уже прямо говорят, что он оказался не лучше Порошенко. Знаете, да? То есть мы, говорит, голосовали, мы надеялись, что он все-таки лучше Порошенко, а он оказался не лучше, а похоже, что даже и хуже. Потому что даже Порошенко при всей своей алчности не позволял себе таких действий, как позволяет Зеленский. Дякую. Да. Пане Олександре, як ви вважаєте, такі акції протесту можуть якимось чином зупинити цей закордонний вплив щодо продажу української землі? Я хочу зауважити, що, по-перше, ну, ринок і землі, і чого завгодно, це непогано і недобре. Європейський, тобто прозорий, з чітко виписаними процедурами, з механізмами кредитування національного виробника – це добре. Те, що нам ринок намагаються нав'язати непрозорі, які передбачають те, що земля може піти до іноземців і так далі, через банки, через інші механізми. Це не добре, зрозуміло. Але я бачу, що за поняття право власності та договору оренди чи право обробляти цю землю. В кінці кінців це буде власність. У кінці кінців кінцевою точкою буде власність. І повірте мені, і західні, і українські бізнесмени завжди вигадують схему, як обійти, там, якісь там заборони і все таке інше, обов'язково не отримують те, що хочуть отримати, тому що, на жаль, влада в нас і покупається, і продається. Так от, я не бачу потенціалу у тих, хто протестує зараз, щоб втримати ту ситуацію. Навпаки, я бачу і бажання, і можливості у партії влади, не те, щоб залякати, але домовитись, там, знайти спільну мову, все таке інше, щоб протягти цей закон через Верховну Раду. Така загроза існує, і це цілком може бути відбутися в будь-який момент.
Зрозуміло, от пане Анатолію, от як ви вважаєте, якщо ми подивимося так от на цю ситуацію, як гравці в шахи? Ну, тобто, що буде, якщо цей закон приймуть, і що буде далі? Ми ж розуміємо, що через 5-10 років українців, як власників землі, не залишаться і будуть закордонні агрохолдинги, тому що в них є гроші і жодних немає перепон, чому так не може статися, тому що, ну, об'єктивно, цей закон дуже легко обійти через різні схеми. І в нашому законі там об'єктивно прописано саме право власності. А право власності – це вже міжнародне право. І ми розуміємо, що коли українці будуть дивитися на цю ситуацію, буде народний протест, і вже буде, якщо і прийде тоді нормальний президент, який буде відстоювати саме інтереси більшості громадян України на той час, буде, скоріше, якимось чином повертати цю землю у закордонних агрохолдингів. І тут Україна стикнеться з дивною ситуацією, коли агрохолдинги просто скажуть: вибачайте, право власності є, якщо ви його порушуєте, ми вводимо санкції щодо вашої країни. А якщо ще гірше, мабуть, ще буде іноземна інтервенція військова. І таким чином це фактично такий фундамент під майбутню війну з Заходом. Правильно розумію? Совершенно верно. Ви правильно совершенно излагаєте, що в случае, якщо ми, допустимо, на своїй території, так сказать, иностранная компания, которая, или физические лица иностранные, которые будут скупать нашу землю, а именно это, и эту задачу ставят перед собой, так сказать, люди, владельцы мировых денег, так, я бы их так назвал, да, то есть именно те, кто управляет через Международный валютный фонд, Мировой банк и другие структуры международные, да, и банковские, и другие, так сказать, у нас их называют структурами Сороса там и других представителей такого, знаете, спекулятивного капитала, вот, грантовые так называемые организации. Но на самом деле это не то, что грантовые, это, по сути дела, подразделение спецслужб, которая выполняет совершенно четкие задачи, которые ставят владельцы денег мировых. Да? И поэтому, конечно, тут стоит задача четкая, и, знаете, она совершенно четко прослеживается в самом том законопроекте, который подан сейчас ко второму чтению, где очень неточно отражаются моменты, как говорится, ограничений на право владения максимальными объемами земли. Вот, в частности, прописано хотя бы ограничение 10 тысяч гектар, хотя и это очень большое количество, потому что мировая практика, кстати, европейская, это не более 500 гектаров в одни руки. 500. Да. 500 гектаров в одни руки, а тут 10 тысяч. А 10 тысяч – это, по сути дела, одна территориальная громада. И представьте себе, приходит человек, который будет управлять вашей территориальной громадой, и как монополист он будет управлять не тот человек, которого вы изберете главу территориальной громады, а реально же управляет кто? Тот, у кого деньги, понимаете, да? Uh-huh. И не факт, что это будет человек с какими-то социально ориентированными, такими нормальными, да, на желанием помочь обществу, помочь этой громаде и так далее. Скорее всего, придет какой-нибудь отморозок, который будет просто заниматься уничтожением этой громады. И, в принципе, в случае продажи земли, я даже не сомневаюсь в том, что будет идти и дальше уничтожение украинского села. Оно уже началось, понимаете, при Порошенко. А сейчас это будет окончательное уничтожение села со всей его инфраструктурой. Поэтому, что я хочу сказать. Смотрите, ведь даже сейчас в законе, этом, в который подан на второе чтение, они официально предусмотрели, что банки имеют право скупать в качестве погашения, там, скажем, каких-то долговых обязательств землю неограниченных количеств. То есть там нет ограничений 10 тысяч гектар. Они могут собирать тысячи, сотни тысяч, миллион гектар.
никаких ограничений нет. Да, написано, что они как бы должны там в какой-то срок, там в течение года или там даже более продать как бы эту землю по рыночным ценам и так далее. Но нигде не прописано, кому продать, как продать, какой будет процедура продажи и так далее. Понимаете? То есть в целом очень много, если сказать с точки зрения юридической, очень много таких очень слабых мест, которые можно использовать для того, чтобы земля постепенно из собственности украинских даже физлиц, а, собственно говоря, тут уже разрешается даже участие и иностранных банков в этой программе. То есть земля из собственности украинских лиц физ и юридических переходит в собственность иностранных лиц. Mm-hmm. Вот так. А когда это произойдет, вы правильно говорите, надо смотреть на опыт других стран. Вы посмотрите, даже отсталые страны, такие как Мадагаскар, Индонезия, Исландия, не отсталая страна, в свое время допустила ошибку, так они ошибку допустили только в размере не более 1 миллиона гектар. Ну, там 1,3 миллиона гектар продали. Они сейчас все делают для того, чтобы вернуть эти земли. Они поняли, что это привело к тяжелейшим для них экологическим, социальным и экономическим последствиям. Разрушение экономики этих государств, уничтожение экологии и так далее. То есть они это сейчас поняли, и они пытаются от этого вернуться обратно. А у нас предлагают продать ни много ни мало, а все 47,2 миллиона гектар земли, всей орной земли, которая есть на Украине. Подобного прецедента в мировой практике вообще нет. Это полный абсурд. Дякую, пане Олександре. Як ви вважаєте? Тобто, все ж таки, такий законопроект – це фундамент про, на майбутнє щодо санкцій щодо України та війни з Західним світом? Апокаліпсичні сценарії я не підтримую. Я хочу нагадати, підтримуєте, не підтримуєте, це окремо. Не підтримую, таких я їх не бачив. Я не бачу підстав для настільки апокаліптичних сценаріїв. Яка, вибачте, війна з Заходом України, якщо ми, ми не можемо воювати. Тих агрохолдингів, які сюди ми не можемо воювати з окремими територіями Донбасу, а не тільки там за. Тільки об'явити війну і відразу здатися. Це може бути там натяк на економічний прогрес. Мова йде про те, що не обов'язково відбудеться так, як каже мій колега, що обов'язково буде якийсь там власник, він обов'язково буде знищувати цю землю, цю громаду. Може бути всіляке, може бути цілком приємний, перспективний там, і прогресивний власник цієї землі. Це по-перше, все може бути. Але по-друге, в нас і зараз є приблизно такі великі індуїсти, які володіють на оренди, але фактично володіють великими шматами землі. Та закордонні холдинги, які в оренді мають цю землю. І все, і творять що завгодно. Там і навіть полюють на людей. Все, що зараз це відбувається. Тобто з цим треба розбиратись, а ми, проблема в чому, на моє переконання, полягає. Ми не вирішуємо цю проблему, яка в нас наявна. Навпаки, ми її не тільки консервуємо, ми її фіксуємо, ми її підкріплюємо правом власності і залишаємо нашим нащадкам. Оце проблема. А нащадки вже фактично нічого не зможуть зробити. Ніяка війна тут не допоможе. Все це буде вже повернути. Буде не просто складно, майже неможливо відіграти. Це не якийсь там криворож сталь, яку можна повернути в окремий об'єкт, а це буде практично там Україна не повернути. Дякую нашим глядачам. Нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Банки братимуть землю під заставу. У законопроєкті про ринок землі цей механізм чітко прописаний, повідомив у Фейсбук радник прем'єр-міністра з економічних питань Олексій Мушак. У випадку неповернення кредиту фінансові установи мають право продавати землю на аукціоні протягом 2 років. Втім, про небезпеку можливості віддавати землю під заставу говорять експерти аграрного ринку. Зокрема, наводять приклад країн Балтії, де банкам можна передавати
передавати землю під заставу. Тому там землею володіють німецькі і скандинавські установи, а зараз незрозуміло, як її використовувати. Подібна ситуація є і в Польщі, але в менших масштабах. Своєю чергою радник прем'єр-міністра пан Мушак запевняє, що земля під заставою може бути у власності банку лише 2 роки, а потім, якщо банк не встигне продати, стартує спеціальна процедура вилучення земельної ділянки держави. Пане Анатолію, як ви можете прокоментувати такі от механізми вилучення землі банку держави? Ну, це як? Це, скажімо так, ну, це явно видно, що це совершенно сирий документ, він ніяк не прописан, нет ніяких штрафных санкций, нет никаких четких определений, с какого момента наступает этот период там, счета 2 лет и так далее, понимаете, да? И потом за 2 года, вы понимаете, если тут они пытаются за 1 месяц изменить законодательство страны, то за 2 года можно его так переписать, что потом банки так и останутся собственниками этой земли. Понимаете? А так как все наши банки и все мировые банки, они так или иначе контролируются посредственно Федеральной резервной системой и владельцами этой Федеральной резервной системы, а также другими лицами, которые находятся в тени, и фамилии которых мало кто знает, да, все знают там только Ротшильда, Ротшильда, и остальные фамилии как бы остаются в тени. Но поверьте, от того, что они остаются в тени, влиятельность этих людей не является меньше, чем влиятельность их лиц, которые как бы на виду. На виду только тех, кто является управляющими людьми. А реальные владельцы всех капиталов, они находятся, как говорится, деньги любят тишину. Вот эти люди, они находятся как бы в тишине. И их мало кто знает, и это для них выгодно, это их безопасность. Но от этого не означает, что их влияние на мировую экономику и на в целом, вот Александр Кочетков сказал, что не надо рисовать такой страшный сценарий, как я нарисовал, но, к сожалению, тут не совсем так. Мы с вами тоже не предполагали, что в Украине может быть такой страшный сценарий, какой разыгрался во время Майдана и после Майдана. Согласитесь, правда? Но это произошло, это произошло. И мы свидетели этому. А в свое время, еще 20-30 лет тому назад, когда мы были молодыми людьми и ходили по Крещатику, мы даже представить себе в страшном сне этого не могли. Согласитесь. Поэтому, когда я сегодня рисую вам этот сценарий, я еще, поверьте, это не страшный, это еще оптимистичный сценарий. Страшный сценарий, это когда реально, поймите, ведь есть очень много стран, где земля скупается и вообще не идет возделывание этой земли. То есть обрабатывается только та часть земли, которая необходима для уплаты ренты, земельной ренты, то есть налога на землю. Остальная земля просто находится как бы под парами. А зачем это делается? А потому что мировому капиталу вообще нет смысла кормить население планеты. Зачем 7 миллиардов? 7 миллиардов – это слишком много. Надо сделать так, чтобы был голод, надо сделать так, чтобы люди вымирали. Им не надо 50 или 30 миллионов украинцев, им достаточно 5 миллионов украинцев, которые будут их обслуживать. Вот для этого вводятся и соответствующие реформы и в здравоохранении, и в образовании, для того, чтобы выращивать биологический материал, а не народ и не общество. И вы же видите, сейчас предлагается уже Министерством образования убрать точные науки из системы образования. Зачем это делается? То есть убрать физику, убрать математику, химию и так далее. Да? Зачем это делается? Это что, улучшит интеллектуальное развитие общества, как-то будет способствовать более органичному развитию личности украинцев и так далее? Нет. Это делается с целью просто вызвать деградацию в обществе, да? Сюда специально подбрасываются всякие либеральные ценности, ложные ценности, да?
То есть свободная любовь, так называемая, да, наркотики, значит, преступность и так далее, и так далее. И все это делается под предлогом того, что это вот и есть настоящие ценности жизненные. Деньги определяют все. Вот и у нас есть телефонный звонок от нашего телеглядача. Витаем вас, вы в эфире. Доброго вечера. Доброго вечера. А я звоню вам с Херсонской области. Да, я живу в селе, у меня есть пай, 10 гектаров, ну, 2. Скажите, будь ласка, вот тут у вас в студии есть пан Александр, я дуже поважаю, я разумна людина, все. Скажите, у них є паї? Немає. Я так думаю, потому что они в колгоспе, по крайней мере, не робили в отличие от мест. Вони живуть у місті, вони отримали квартири, які вони безкоштовні, якими вони зараз торгують. От. А я отримав пай, і сьогодні місто, зараз референдум повинно вирішувати, що мені робити з моєю власністю. Це нормально чи ні? Тепер ще на рахунок закону було 200 тисяч гектарів, зараз 10. Якщо в нашій країні нема розуму приймати нормальний закон про ринок землі, а він повинен бути, це 100%, то поїдьте в Польщу, перепишіть закон, от, і щоб все було гладко і нормально. Но ринок повинен бути. Ви розумієте, це ж аксіома, хоч Зеленського я і не люблю, це клоун, але тим не менше він правильно все робить. Ринок повинен бути. Дякую, зрозуміло, пане Олександре. Як ви можете прокоментувати нашого телеглядача? Ринок – це непогано і недобре. Ринок – непогано і недобре. А от який ринок? Якщо людина вірить, що цей ринок буде прозорий і йому безпосередньо це вигідно, так він буде це підтримати. Якщо людина бачить, який власний законопроект і як має досвід, як в нас відбувалася приватизація і все таке інше, людина буде проти такого підходу. І це абсолютно зрозуміло. Головна проблема в тому, що попередньо, перед виборами, нова влада, і, зокрема, президент перед виборами, вони ж обіцяли радитися з людьми. От тут є величезна політична і суспільна проблема. Якщо вони відчувають, що десь там 70% людей не підтримують не саме ринок, не підтримують той підхід, який зараз запроваджується. Якщо ця влада не порадиться по настільки чутливому питанню, демонстративно, і далі вона продовжить, ну раз тут пройшло, то і далі можна не радитися, там вже виникають питання зміни Конституції щодо особливого статусу і все таке інше, буде біда. От тут ми можемо отримати реальне, не спровоковане ззовні, а реальне громадянське протистояння в суспільстві. Це буде біда для України. А от ще таке питання. От дуже гарно наш глядач розказує, в мене є пай. Добре. Тобто він вже, я так розумію, з'явився звідки лясь? Ну, був розподіл землі, він отримав, я вважаю, дуже що добре. 8 він не міг, 2, але там родичі, може, у спадок щось перейшло. Так. От він є спадкоємець чи якимось іншим. Мікролатифундист. А? Мікролатифундист. Ну, він чітко сказав, що він має право, він так, не може так, їм так, розпоряджатися, але, а хоче. Але, в мене, наприклад, як у громадянина України, теж є право на 2 гектари, скільки там ще. Я так розумію, він має землю, я теж маю право, але не маю цієї землі, але по Конституції ви маєте право, я маю право. Так. І ще 30 мільйонів громадян України теж мають хоча право. Хоча б треба написати заяву. А якщо в нас 47 мільйонів сільськогосподарських земель, по 2 гектари і 30 мільйонів громадян, то нам просто не вистачає просто цієї землі. Так, що ну, по-перше, провести перепис. Постривайте, а який ринок землі, якщо яким перепис. Чином я буду регулювати своє право на люди цю землю по Конституції? Тим, що це несправедливо. Так. Це наявна несправедливо. Ось чим люди не згодні. Хтось отримує безліч за безцінок, а хтось не отримує нічого. Так звідки мені по Конституції будуть давати моє право на 2 гектари землі і ваше, і телеглядачів, тому що ми робили опитування, 90% навіть не знають, що є така можливість.
Ну, така потенційна можливість є, потенційна можливість зовсім не означає практичну можливість. Комусь там ні, зрозуміло, потрапив, що практично і заблокували. Але треба провести перепис, треба провести ревізію, аудит цієї землі, яка вже є, яка роздана там в оренду, довгостроково, недовго, розібратися. Чітко, прозоро все зрозуміти, провести там, де межа, де що, і тоді вже з цим розбиратися далі. Виписати дуже чітко всі механізми. Там не може бути закон там, 20 сторінок чи там, 50. Це повинен бути ну, дуже деталізований закон, щоб будь-яка... Так а що там, вирішили продавати, якщо землі навіть на українців не вистачає? Ну, продавати те, що там так що? Є. Беремо Конституцію, по 2 гектари, 30 мільйонів українців, по 2 гектари 60. Чи 15 мільйонів гектарів десь не вистачає? Так, а ми не знаємо, ви кажете, 30, а я не переконаний, що у нас і 30 зараз залишилось. Розібратися треба, розібратися з реєстрами. Навіть якщо у нас залишилось 25, все одно не вистачає. Де брати цю землю? Співчуваю. Так в нас же є Конституція, це основний закон. Законопроект, недолугий законопроект. Так а от як можна це говорити про ринок землі? Який ринок? Ви громадянам України роздаєте по 2 гектари, а потім це кажіть про якийсь там ринок? Для, до речі, приватизація, яка була спочатку, там хоча б всім роздали сертифікати. Тут не всім навіть не дають можливість отримати коротше, ці 2 гектари. Така. Я кажу про те, що це підстави для намагання оскаржити цей закон. Ну, тобто, якщо я правильно розумію, тобто мою землю, вашу землю ви ж не отримали 2 гектари? Поки що ні. А ви отримали? Тоже ні. Тобто нашу землю можуть, зараз хочуть продати якомусь? Можуть, цілком можуть бути, що вона піде від нас. Вони можуть, а проголосують і будуть продавати нашу задача. Землю. Я, извините, що мішаєш. Смотрите, на Україні 47,4 мільйона гектар орної землі. Із них 30 где-то мільйонів практично... Даже больше, 37 миллионов, практически где-то 36, точнее, миллионов где-то роздано. То есть есть еще 11,4 миллиона гектаров, которые не розданы людям. И вот вы, я и Александр, мы как раз те люди, и как и все граждане Украины, проживающие в основном в городах, но есть много еще и в селах людей, которые не получили своей земли. Даже если у нас действительно осталось намного меньше, чем даже 30 миллионов, на самом деле действительно меньше уже 30 миллионов украинцев, вот. Но даже если хотел бы раздать всем взрослым людям, да, то я думаю, это можно по 1 миллиону, то есть по 1 гектару можно раздать, да, и где-то порядка 11 миллионов человек могли бы получить. И это в этом было бы какая-то социальная справедливость. А так, вот именно эти 11,4 миллиона гектар власти пытаются продать в первую очередь. Она, поверьте, до остальной земли она доберется позже. А в первую очередь она хочет продать именно вот эти 11,4 миллиона. Потому что ее легче всего забрать. Она у них прямо в прямом подчинении находится. На по закону землі досить, щоб роздати по 1 гектару, да, а не по 2. Зараз, але достатньо зараз, по 1 гектару. Зараз земля в оренді. Да. Тобто, щоб держава виконала своє зобов'язання перед громадянами, їм потрібно тим латифундистам, які зараз обробляють цю землю, так, сказати, хлопці, йдіть до віса кудись далеко-далеко. Це земля не вся. І після цього треба буде роздати людям. Правильно розумію? В оренді земля – це абсолютно… Вы поймите, право аренды и право собственности – это совершенно разные права. Они пересекаются, но они не мешают одно другому. Можно иметь землю в аренде, но ее можно продавать. Собственник, владелец земли может продавать, может менять, может делать все, что угодно. А на аренду это никак не влияет. И сама аренда не влияет на это. Понимаете, да? Поэтому сегодня земля государственная в основном находится в собственности государственных предприятий, а не в аренде у частных лиц. В аренде у частных лиц находится земля только частных лиц, физических лиц, граждан Украины. Понимаете, да? И поэтому вот раздать людям вот эти 11,4 миллиона гектар никому и ничто не мешает. Государству это абсолютно не мешает, ничего не мешает. Они запросто это могут сделать. Поняли, да? А вот те уже 36 миллионов, которые находятся на руках у граждан наших,
Ну, да, они как бы выданы им собственность, уже они должны у них собственности остаться. А то, что там звонит один человек и говорит, что я хочу продать, ну, я вам скажу так, это, скорее всего, такой, знаете, умышленный звонок в студию, значит, чтобы показать, что вот есть люди, которые хотят продать. Я хочу вот этому гражданину просто обратиться, вот с точки зрения здравого смысла. Вот если он хочет продать, да, если у него есть дети, если у него есть внуки, пусть он подумает, стоит ли продавать этот свой пай, если сегодня он по рыночной цене стоит где-то 1,5, ну, хай 2000 долларов, да, а аналогичный гектар земли где-то в Швейцарии или в Нидерландах стоит 60-63 тысячи евро. Так это не украинская земля, это не черноземы. Это обычная, какая-то суглинок и так далее, понимаете, да? То есть цена украинской земли низкая не потому, что качество этой земли хуже. Она намного лучше и качественнее, и дороже. Но, знаете, там, где идет война, там даже человеческая жизнь ничего не стоит. А не то, что там гектар земли, понимаете? Ага. Поэтому сейчас цены земли нет не потому, что она дешево стоит. Сейчас цены нет, потому что в стране, как говорят, бездна робится, да? В стране есть явно война, есть экономическая и социальная рецессия, причем колоссальная, причем нарастающая. Естественно, в этой ситуации цены на землю, то есть, когда умышленно делается так, что аграрное даже производство становится убыточным. А скажите, какая может быть цена земли, если на нее спроса нет? Если спрос на нее будет падать. Конечно, и цены не будет. Но через 5-10 лет, когда в стране все-таки появится нормальная власть, если в конце концов люди начнут разбираться и выбирать нормальных президентов, нормальных премьеров и правительства, и парламент, да, вот тогда будет нормальная власть. И тогда цена земли будет не такая, как в Европе, а выше. Поэтому если человек думает о будущем своих детей и внуков, то он никогда в жизни эту землю не продаст. Понимаете, да? А если это какой-то алкоголик, которому позарез деньги, чтобы выпить, он продаст ее за 100 долларов. Не то, что за 1000 долларов, за 100 долларов продаст. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер. Доброго вечера. Здравствуйте, Скорпищина. Я сельский житель. Я полностью тоже поддерживаю, чтобы против того, чтобы скупили нашу землю иностранные. Ну, я тоже хотел бы доктору-профессору сказать, что тоже поддерживаю этих местных помещений, эти наши, вот, купили сельрады и все прочие. Вот, ну, я понимаю, одно дело сидеть в теплой библиотеке, другое дело на улице торговать непотребом. Дело в том, что предложите толковое решение, ребята, а не надо только кричать на президента, что он такий-сякий. Мы же специалисты все ж таки. Адресованные питания, я разумею, до вас. Позвольте вам сказать, да. Значит, знаете, мы на президента не говорим, что он такой-сякой. Мы говорим, какой он есть на самом деле. Был бы он хороший, он бы давно уже послушал. Я не один раз давал открыто, публично, значит, наверное, уже сотнях за последние полгода более сотни передач, на которых я выступал и предлагал ему методы решения данной проблемы. Понимаете? Методы очень простые. Вплоть до того, что я им говорил, что если вы сами не можете, или если вы сомневаетесь, я готов возглавить эту работу под контролем общественности, максимальным контролем, да? Я готов сделать так, чтобы в эту землю проинвестировали иностранные компании с разных отцов земли, для того, чтобы между ними была конкуренция, не продавая ни грамма, ни одного сантиметра квадратного этой земли, а лишь давая в аренду долгосрочную, да? Но долгосрочная аренда – это не имеется в виду 100 лет. Знаете, долгосрочная аренда – это где-то 20-30 лет. Почему? Землю нельзя сдавать в краткосрочную аренду. Даже сегодня законодательство Украины прописано, что минимальный срок аренды – 7 лет. Минимально 7. Почему? Потому что тот, кто знает агропроизводство,
И вот тут люди выступали, говорили, да что эти дядьки сидят там, рассуждают, они что, знают агропроизводство, он что, в селе был, он разве знает? Они просто не знают, что я его знаю досконально. Понимаете, да? Потому что я сам работаю на этой земле, и я хорошо знаю, что такое агропроизводство. Я вам хочу сказать, что когда вы вносите в землю какие-либо, скажем, питательные вещества, ну, минеральные удобрения, органические удобрения, средства защиты растений и так далее, они работают не один год, они работают как минимум 5 лет. Понимаете, да? Поэтому экономически человек, который берет в аренду, ему невыгодно, вкладывая деньги большие, сдать его на год в аренду или на два. А если он будет брать на год и два, он не будет вкладывать в землю большие деньги. Понимаете? Потому что ему экономически это будет невыгодно. Поэтому люди, которые предусмотрели эту законодательство, украинское земельное, земельный кодекс и закон об аренде земли, он четко это предусмотрел. Самое меньшее 7 лет, а то 10-15 лет, 49 лет может, да? Но больше 49 лет нежелательно. Поэтому я им предлагал, я им показал даже и сказал, что расчеты даже приведу и покажу, да? И это действительно правда, я это все рассчитал. Даже на вот этих 11 миллионов гектар я им показал, что в отличие от ваших обещаний повышать ВВП на 5% в год, в случае открытия рынка земли, я вам гарантирую за год-два инвестиции, прямые инвестиции в реальный сектор экономики, именно в аграрное производство, на уровне где-то до полтриллиона долларов. Полтриллиона, то есть порядка 500 миллиардов долларов. Инвестиции в украинскую экономику. Это при том, что у нас вообще весь головной внутренний продукт 120 миллиардов сегодня. Понимаете, да? Это подняло бы реальную экономику в 3-4 раза. Я предлагаю, и сейчас я могу вам коротко объяснить. Поймите, если прилечь сюда иностранные компании, вот особенно среднего, ближневосточные, да, азиатские компании в основном, где природно-климатические условия такие, что они не могут из себя выращивать аграрную продукцию, понимаете? А опять же, Индия, Китай, они очень заинтересованы в наших землях. Они, конечно, хотели бы искупить эту землю, но вот этого им нельзя как раз позволять. Но если им дать в аренду и поставить условия, мы даем в аренду при условии, что вы внедряете все новейшие технологии. Первое, орошаемое земледелие. Это то, без чего никакого прогресса в земледелии не может быть априори. Понимаете? Но для того, чтобы сделать хотя бы один гектар орошаемой земли, надо инвестировать от 10 до 15 тысяч долларов на гектар. А теперь посчитайте, арифметика простая. 15 тысяч долларов умножьте на 11 миллионов гектар. Сколько это получится? Это получится больше где-то 170 миллиардов. Понимаете, да? Это только на одной орошаемой земле. Дальше идем. Все сегодня знают, что наиболее эффективное земледелие – это органическое земледелие. Так? Почему? Потому что оно наиболее физиологично, оно наиболее безвредно, оно наиболее ценно для здоровья всех людей. Потому что то производство, которое мы имеем сегодня, это практически чистая химия. Да, ну на Украине это еще не чистая химия, потому что у нас плодородие природное довольно высокое, да. А вот на Западе, там, где, по сути дела, выращивается вся продукция на песке, это в основном все химические производные. Чем больше минеральных удобрений, чем больше средств защиты растений, гербицидов, инсектицидов, фунгицидов, тем больше урожая. Ну, посмотрите, в Америке земли намного хуже, чем у нас, а урожай кукурузы доходит до 240-300 центнеров за гектар. У нас 150-160 центнеров. Ну, это в хороших хозяйствах, понимаете? А если мы внедрили бы у себя орошаемое земледелие, то мы могли бы добиться таких результатов, как в Америке, но не увеличивая внесение минеральных удобрений. Но самое главное даже не это. Самое главное, о чем я хотел сказать. Нам надо развивать свое животноводство,
утрачена в Україні, це не окремо, це все в общем крайне важно. Смотрите, в Україні в 80-е годы до 90-х годов поголовье крупного рогатого скота составляло 46 миллионов 800 тысяч голов. Практически равнялось численности населения государства. Сегодня численность крупного рогатого скота меньше 1 миллиона. Это вместе с домашними хозяйствами. Это значит, что мы потеряли не просто молоко, масло, сметану, творог и так далее, и сыры. Мы потеряли главное, мы потеряли органические удобрения, которые производят животноводство крупнорогатое. И, соответственно, мы потеряли органическое земледелие. Поняли, да? Зрозуміло. А значит, потеряли кругооборот еще в природе. И, соответственно, мы из земли изымаем все минералы и микроэлементы ценнейшие, а возврата нету. И что? Идет объединение земли. Важні для здоров'я мінерали і мінерали. Зрозуміло, дуже багато інформації, дуже цікаво. Я много можу розказати, а чому так важливо? Тому що на одну корову, щоб її виростити, треба більше 10 тисяч доларів за 3 роки інвестувати. А посчитайте, на 11 мільйонів гектар, дайте 11 мільйонів голов, хоча б. Це вже 330 мільярдів доларів інвестицій прямо прямых инвестиционных экономик. Зрозуміло, пане. Видите, да? Я мог бы вам так рассказать пошагово, как можно привлечь страну колоссальнейшие деньги, ничего не продавая. Дякую. Пане Олександре, ви погоджуєтесь з паном Анатолієм щодо можливості залучення таких гігантських інвестицій в Україну і не продаваючи землю, здаючи в оренду? Абсолютно точно. Я не знаю про трильйони і все таке інше, але принаймні десятки мільярдів доларів залучити до України, можливо, абсолютно, і саме не обов'язково під ринок, під продаж землі, під довгострокову оренду, цілком можливо. У мене навіть виникла така ідея, що пан Зеленський почитав пана Пешкова і, мабуть, що поїхав до Оману домовлятися про ці інвестиції, але не за його допомогою, а власноруч. Так теж може бути. Залучити можна, нема такого бажання. Але, щоб залучити інвестиції, окрім прозорого ринку чи якось там ринку оренди землі, потрібна ще стала прозора система, податкова система, судова система. Там треба створити умови для інвестора. Інакше він найкраща земля і найкраще він не зайде, якщо у нас не буде прозорої судової і правоохоронної і іншої системи. Що турбує інвестора, щоб він зайшов за зрозумілими правилами, сталими правилами, він заробив гроші, він отримав ці гроші спокійно, без перешкод, і спокійно, без перешкод, або і вклав далі тут, або вивів назовні, якщо він так хоче. Якщо він не має переконаності, якщо він не може хеджувати ризики перебування роботи тут, нічого не відбудеться, навіть за найкращого закону про землю. Дякую, йдемо далі до інших тем. Українська делегація повертається до парламентської асамблеї Ради Європи. Цього тижня Верховна Рада ухвалить постанову про відновлення своєї участі. Найближча сесія парламентської асамблеї розпочнеться 27 січня в Страсбурзі. Нагадую, восени керівництво Ради офіційно не представило Парьє списку нової делегації на знак протесту проти повернення Росії в асамблею. У 2014 році РФ була позбавлена права голосу в асамблеї. Зараз делегація Росії бере участь в роботі Парьє без будь-яких обмежень. І, пане Олександре, ну, а який сенс було виходити з Парьє, і щоб зараз просто повернутися без ніяких умов? Емоційна реакція, демонстрація незгоди з рішенням Парі, яке, власне, за гроші, ми розуміємо, що внесок там парламентської делегації Росії, це теж дуже суттєво для загалом парламентської асамблеї, треба було продемонструвати незгоду з таким підходом антиукраїнським, як його у нас називали. Але, мабуть, що можна було подумати, вигадати щось більш цікаве, більш дієве, і в першу чергу подумати, вийшли, а що будемо робити далі? Вони ж не хочуть думати на 2-3 кроки, а в міжнародній політиці, в дипломатії обов'язково треба думати наперед. Вийшли, а зараз доводиться повертатися без жодних умов, а я вибачаюсь, російська делегація буде насміхатися певним чином. Ну, пішли і що? Тобто, якщо ти
робиш будь-яку публічну дію, ти повинен знати, що ти хочеш досягти, яким чином ти будеш діяти, якщо ти досягнеш мети, як ти будеш діяти, якщо ти мети не досягнеш. От тут у нас, на жаль, відбулося суто емоційне рішення, і маємо певну там проблему для іміджу України. Не виходити, а щось зробити, щоб воно інше, не було, ну, так чітко продемонструвати зараз незгоду, чітко продемонструвати незгоду, але мати можливість без втрати іміджу, без втрати авторитету повернутися до цієї роботи. Зараз ми повертаємося, але з певною втратою авторитету. Ну, я так розумію, якщо б Україна не повернулася зараз, тобто все одно вона оплачувала внески і просто її не було в кар'єрі, ну, і все. Та щось таке, придбав квиток, назвав кондуктору, щось таке приблизно, но не поїхав. Зрозуміло. І дуже короткий коментар ваш з цього приводу на одну хвилину, йдемо далі до іншої теми. Ну, ви знаєте, я вважаю, що парламентська асамблея – це все-таки та трибуна, яка дана нашому старству, наравні з іншими старствами Європи, для того, щоб ми могли излагать с этой трибуны, ну, какие-то наиболее болезненные и важные для Украины вопросы. Поэтому, ну, знаете, вот правильно сказал господин Александр Кочетков, назвал кондуктора, пойду пешком. Была такая старая песня. Вот где-то так поступила Украина. Ну, а насколько это целесообразно, ну, я думаю, что вот эта фраза, она очень четко характеризует абсурдность действий действующей украинской власти. Я иначе, как абсурдностью, это назвать просто не могу. Дякую, идемо далі до інших тем. У США немає чіткої відповіді на те, чи готував напади на посольство Сполучених Штатів убитий іранський генерал Касем Сулеймані. Міністр оборони США Марк Еспер не підтвердив слова американського президента Дональда Трампа про те, що Сулеймані планував напади на 4 посольства США. За словами Еспера, президент ніколи не казав, що є розвіддані з цього приводу. Хоча він, як і американський лідер, вірить в те, що теоретично це могло бути правдою. Раніше Дональд Трамп звернувся до американців і пояснив, навіщо США ліквідували Касема Сулеймані. Він назвав іранського генерала терористом і пояснив, що той готував замах на американських дипломатів. Пане Олександре, як можна прокоментувати такі новини? Тобто, ну, це як? По-перше, не дивина. Ми ж пам'ятаємо, не дивина, як, ну, я просто в Лівії шукали не розумію логіку. Знайшли. Тобто генерала назвали терористом, але... Генерала назвали терористом, от, але, щодо але його терористичної даних, діяльності, що... є певні натяки, є певні підстави вважати, що він там... Ну, і це загалом КСІР, Корпус стражів Ісламської революції, ну це така немирна, неблагодійна організація. Тут підстави є. Ну, чи брав він участь в підготовці нападів на якісь посольства, хто його знає. Але, ну, ми ж розуміємо, що президенту Трампу треба було відвернути увагу від внутрішніх проблем, проблем імпічменту, і привернути увагу американського суспільства на зовнішньополітичні проблеми. Він це зробив. Постраждав цей генерал Сулеймані. Ну, хто його знає. От так ведуть міжнародну політику сильні держави, які можуть собі таки дозволити, яких вважається міжнародним жандармом. Тобто міжнародне право, там, закони, то, ну, все таке. На жаль, існує такий вірус. Вони відходять на другий-третій план, я так розумію. Ці закони і ці міжнародне право, вони для слабких, а для сильних вони не діють. От Америка не каже про це, але вона так але поступає. Росія не зовсім, ну, намагається так поступати і про це публічно каже. А от, от з вашої точки зору, чому саме таке рішення було прийнято? Все ж таки, ми розуміємо, що це, ну, таке залякування певне, я так розумію. І, ну, це такий метод терористів, ну чи як? Ну, як ви можете прокоментувати саме такі дії? Після 11-го серпня в Сполучених Штатах, як була трагедія, близнеці і все таке інше, Сполучені Штати вважають себе вправі попередньо знищувати тих, хто являє собою потенційну загрозу. От таким чином вони вирішили, і таким чином вони продовжують діяти. Тобто вони можуть це вирішувати така, теоретично, якщо це хтось їм може загрожувати, вони ще його тоді, мають право ще тоді вирішили, де він не був. Не відбулась ця трагедія. Напад на Сполучені Штати, терористичний напад, вони будуть знищувати потенційні загрози
навіть до того, як вони почнуть реалізуватися. Це така доктрина їх, і ми маємо з нею справу. Дякую. А пане Анатолій, як ви можете прокоментувати це? Я би сказав, волчі право. Знаєте, коли волк сам рішає, хто прав, а хто виноват. Ну, от такі Соєднані Штати, знаєте, вони по праву того, що вони є де-факто волчі стаї, да, яких там часто називають ястребами війни, вот, вони вважають, що вони мають право на прийняття таких рішень. Тобто, видите, вони ж точно так же почали війну в Іраке, от правильно сказав Олександр, в Лівії і в інших странах світу, все время в В'єтнамі, просто на тому стані, що їм це було вигідно, їм це було нужно. Ну, в кожній окремій ситуації були окремі поводи для цього. Ну, во-первых, це доступ к нефті і другим енергоресурсам. А во-вторых, это была попытка поддержать доллар, падающий, потому что в свое время и президент Ирака, и президент Ливии, они отказались от расчетов за нефть в долларах, а это был сильный удар по федеральной резервной системе Соединенных Штатов. Вот на этом основании, что они очень сильно мешали интересам экономическим Соединенных Штатов Америки, и были уничтожены эти лидеры этих стран, и, собственно, по сути дела, были сами страны эти разрушены. Ну, а сейчас Иран – это тоже оппозиционная страна, оппозиционная для Соединенных Штатов Америки. И, соответственно, они продолжают эти террористические действия по отношению к самому Ирану. То есть тут террористы, правильно иранцы приняли на своем парламентском, так сказать, совете решение признать ЦРУ, да, и Пентагон, да, террористической организацией. Это совершенно обоснованное решение, я считаю. Это действительно террористическая организация, совершенно публичная, официальная. Ну, это террористическая организация. Я с ними совершенно согласен. Іде до тої фази, що є ядерна зброя, є суверенітет. Немає ядерної зброї, немає суверенітету. То точно така ж була ситуація з Майданом. І зараз вони вже самі це признають. Вони вже не відказуються від того, що це була їх спецоперація. Розумієте, да? Тобто вони просто використовували, ну це вже друга технологія. Це друга, як говориться, історія. Ну, це була дійсно спецоперація, але вже построєна на психоемоціональних, інформаційних таких потоках. Дякую, на жаль, час нашого ефіру вичерпано. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політичний аналітик Олександр Кочетков та академік Академії економічних наук України Анатолій Пешко. Це була програма «Prime Аналітика». Усі наші ефіри ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter, YouTube та Telegram. Залишайтесь на КРТ. Попереду ще багато цікавого.